Юрій та Неля всією великою родиною прийшли до виборчої дільниці. Кажуть, що це обов'язок кожного громадянина. Як ніколи вболіваємо, молимося за нашу країну, бо дуже потребуємо, щоб наша країна зараз у такий непростий час все-таки рухалася вперед і дійсно були якісь реальні зміни. Тому що розуміємо, що це наш обов'язок. Але такий піднесений і рішучий настрій далеко не у всіх виборців. Працівники виборчих дільниць 72-го округу міста Тячів та Тячівського району фіксують мляву виборчу активність. Дехто з громадян зізнається, що не вірить у зміни, а просто приходять, щоб голос не відібрали. Нічого не зміниться від мого голосу. Так, як я ознайомився із голосуванням до обіду, поки в'яло все йде. В деяких дільницях, де великі дільниці, проголосувало 30-40 чоловік. В цілому в'яло йде. Порівняно з попередніми роками, бо я часто участвую в виборах, я думаю, що процент приблизно одинаковий. У нас багато людей працюють за кордоном. У деяких дільницях навіть до 10%, в деяких дільницях менше 5%. Це трохи насторожує. Я так розумію, що явка виборців, на жаль, не буде більша, ніж в попередніх виборах. Це для Закарпаття складе, може, до 40%, не більше. Найбільшу активність у здійсненні свого вибору проявляли люди старшого і похилого віку. Прийшли, щоб змінити положення в Україні. Для своїх дітей, для своїх онуків, аби їм було краще. Як свідчать робітники виборчих комісій, їхні дільниці відкрилися вчасно і без якихось пригод. Порушень в ході виборів не фіксували. Наша дільниця дійсно працювала так, як то кажуть, точку. Це йшло скромно, спокійно, приходять, буває тиші, буває трохи більше. Маю на увазі наплив голосуючих, бажаючих проголосувати. Так, вчасно відкрилися, пошкоджень сейфа не було, все було нормально. Кинуті контрольні, переносна скринька вже приїхала. 27 було на дому за місцем перебування. Та так нормально все проходить. Погано, у нас немає дійсно всього. Сховано, що ніяких ні інцидентів. Перша в нас була дівчинка 18-річна, яка проголосувала вперше на дільниці. Ми її привітали. Тут є спостерігачі, порушення в нас на даний момент не було. Актів немає.